Шанувальники 46-річної Гвінет Пелтроу засмучені. Вона оголосила, що вирішила зробити паузу у своїй акторській кар'єрі. Як довго триватиме відпочинок Пелтроу від кіно, вона не повідомила. Але фанати акторки мають підстави побоюватися, що вона може остаточно піти у відставку. Як зізналася Гвінет, кіно їй трохи набридло. Не те, щоб я зненавиділа свою професію, але я абсолютно не буду за нею сумувати, заявила Пелтроу. Як пояснила акторка, вона буде займатися тим, що їй на даному етапі набагато цікавіше, тобто розвивати Губ, свою компанію, що співпрацює з різними брендами і пропагує здоровий спосіб життя. Крім своєї компанії, Пелтроу, яка нещодавно стала законною дружиною Бреда Фелчака, має намір приділяти більше часу своїй родині – чоловікові, дочці та сину від шлюбу з Крісом Мартіном. Адже Епл вже 14, та й 12-річний Мозес ось-ось вступить у підлітковий вік, тож обидва потребують її підвищеної уваги.